вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. А на початку коротко про головні теми випуску. Відсьогодні міське комунальне підприємство «Миколаївводоканал» знизило абонентам постачання води на 30%. Повного відключення не буде. Буде трохи знижений тиск в системі для того, щоб ми змогли трошки зекономити і ми змогли подовжити цей строк, на який в нас є запаси хлору. Комунальне підприємство «Центр захисту тварин» вперше зробило масову евтаназію тварин. Чому приспали 7 десятків псів, розкажуть наші журналісти. Поводження зі зброєю, тактична медицина і тактика ведення бою. На Миколаївщині інструктори Національної гвардії навчають резервістів. Про ці та інші події більш докладно. «Миколаївводоканал» обмежив постачання води. В Україні, в Миколаєві, зокрема, виник дефіцит хлору, який додають до проточної води для її очищення та дезінфекції. Чи є загроза для жителів міста та області, дізнавалась наша знімальна група. Ситуація виникла через те, що постачальник хлору, акціонерне товариство «Дніпроазот», відмовилося від своїх зобов'язань за договором. Всі області України опинилися в таких самих умовах. І на даний час всі водопостачальні підприємства використовують власні запаси хімічної речовини. Повного відключення не буде. Буде трохи знижений тиск в системі для того, щоб ми змогли трошки зекономити і ми змогли подовжити цей строк, на який в нас є запаси хлору. Постачальників хлору шукає держава. В Україні він є, але дорожче, ніж був. У зв'язку з тим, що трапилося, хлор подорожчав більш ніж у 2 рази. Тому в тарифі це не закладено, тому нам будуть потрібні ще кошти. Ми будемо звертатися до Миколаївської міської ради для того, щоб до кінця року, коли вже складеться ціна, для того, щоб до кінця року нам надійшла допомога з Миколаївської міської ради. Тепер тиск води в кранах українців в денний та нічний час залежить від того, наскільки швидко укладуть угоди з постачальниками хлору. Альтернативи йому немає. Його вартість закладена в тарифі, становить 2% від загальної суми. Хоч цифра і невелика, але все одно подорожчання хлору вплине на кінцеву суму. Не суттєво, підкреслив Борис Дуденко. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївському комунальному підприємстві «Центр захисту тварин» вперше за період існування провели процедуру евтаназії. Приспали 70 собак. Ця ситуація викликала гнів місцевих зоозахисників. Що стало причиною застосування процедури, дізнавались наші кореспонденти. Кілька днів тому у цих ізоляційних вольєрах ще знаходилися собаки. За словами співробітників комунального підприємства, більшість з них перебувала там декілька років. Мали дефекти психіки або були агресивними. Саме це послужило причиною для застосування евтаназії. Причиною послужив той факт, що собаки, які тут знаходились дуже довгий час, деякі хворі і деякі ті, що дуже агресивні і складають небезпеку для людей, з ним було потрібно щось вирішувати. Моя позиція така, що я в першу чергу захищаю інтереси містян. Тобто людей, які пересуваються вулицями міста, і в мене дуже багато скарг на сьогодні. Ці собаки, вони тут знаходяться деякі до 3 років. Тобто вони тут жили, їх годували за рахунок бюджету. Вони за цей час отримали невеликовну психічну травму. То, що вам розповідав тут спеціаліст наш, це дійсно так, що собака, яка тут просиділа в вольєрі близько там 1,5-2 роки, вона вже не може бути випущена на волю, тому що в неї психіка зовсім поломана. Директор Центру захисту тварин зазначив, що процедуру проводили вперше, та не востаннє. Собак перевіряла спеціальна комісія. Олександр Голобройський розповів про процедуру. Згідно законодавства, комісія, яка має входити, комісійне рішення, тобто в нашому випадку це був ветеринар атестований і 2 кінологи. Вони оглядають собаку і приймають рішення, чи вона підлягає евтаназії, чи треба її на корекцію, чи на пристройство. Були оглянуті собаки, що знаходяться на КП, по 70 собакам винесене рішення. Є протокол комісії, є комісія, це всі дані є, всі документи є. Після того діє ветеринар, якщо так на битовому рівні, то це 2 уколи. Тобто препарати допущені до використання при евтаназії, використовувалися виключно. Потім, собаки, вони спочатку присипалися, для того, щоб не було страждань, як того вимагає закон. Після цього спеціальним препаратом присиплялися.
На території підприємства є крематорії. Саме там спалили тіла собак. Ми зараз знаходимося возле крематора. Оборудование предназначенное для сжигания биологических отходов. В основном он сейчас использовался все предыдущие 5 лет для сжигания трупов, подобранных на улицах города. После проведения вот этой вот эвтаназии, которая была в пятницу, здесь также были сожжены трупы животных после эвтаназии. Юрій Круцилов на підприємстві доглядає за собаками. Вважає метод евтаназії гуманним. Я на себе дійсно почувствовал агресію, тому що бывают собаки, которым приходится стоять по полчаса, по часу, чтобы ее утихомирить. Они кидаются. Если бывает агрессивная собака, ты можешь взять сапку и сапкой убрать у нее хоть как-нибудь вольер. То есть собаки, которые кидаются на сапку и нанося тем самым себе повреждения. Ну, а убирать надо, потому что это же антисанитария, вы понимаете. Цього ранку біля воріт центру зібралися зоозахисники. Оля, открой мені, пожалуйста, убери ту подпорку. Оля, убери подпорку, пожалуйста, отсюда. Депутата города Николаева не пускай. Да, открой подпорку, убери, я зайду. Подожди, депутат имеет право. Я снимаю, я имею право зайти на это предприятие. Люди не заходят, заходят полиции. Какой полиции? Не надо мне, да. Подожди, не надо мне, закройте. Ну давайте так. Подождите, вы никто, чтобы... Мужчина, заходят депутаты, мы... Вы даже не заместитель директора. Подожди, давайте на наши правила. Зоозахисниця Лариса Веселовська впевнена, що співробітники Центру захисту тварин жорстоко поводяться з собаками і не мали права їх присипляти. У нас є верховенство права, і у нас є закони України. У нас є закон України о жорстокому обращенні з животними. Так от закон України о жорстокому обращенні з животними предусматриває усипління животних тільки по показаниям, тобто очень больные животные, покалеченные животные, животные с бешенством. У нас на КП находились абсолютно адаптированные, поскольку они находились очень давно, мы не скрываем это действительно, что порядка 60 собак, которые больше чем 4-6 месяцев находятся на КП. Вот. Но собаки были практически все адаптированы. 17 липня під час сесії біля Миколаївської міської ради зоозахисники зберуться, аби висловити депутатам своє невдоволення ситуацією на комунальному підприємстві «Центр захисту тварин». Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На спеціалізованому полігоні військової частини 3039 Національної гвардії України тривають навчання резервістів. Протягом 2 тижнів чоловіки вивчатимуть тонкощі тактики ведення бою та тактичної медицини, навчатимуться топографії та вмінню стріляти. На цій локації відпрацьовують навички тактичної медицини. Інструктор Костянтин Янішевський розповідає, як винести з-під вогню людину, у якої поранена кінцівка. В умовах красної зони у нас ранений. Ваш товариш був перед вас, упав, прилетів в ногу, наприклад. Да? Ви підползаєте максимально низько. Дай мені автомат, щоб я показався автоматом. Значить, ползати з автоматом вас вже вчили. Да, учили. То есть кого-то учили, кого-то нет, чтобы он не висел, вам не мешал, вы подползаете к нему. Прежде чем к нему прикоснуться, как в боевой, так и в гражданской жизни, что надо сделать? Окликнуть раненого. Дрожа ж отрапилась. Ого, поранено. В умовах постійних обстрілів необхідно надати першу домедичну допомогу пораненій людині. Кармани, як обычно, проверив, в кармані пусто. Вот. Турнікет з пилищими движеннями, як я вам показував уже. Раз, можна навіть пройти через вторую петлю, але ми спішимо, вже потратили багато часу, доставаю його. Вот. Закручуємо, робимо наші пресловуті 3-4 оборота. Раз, два, три, здесь трьох достатньо, я хорошо затягнув. За цим має бути евакуація пораненого до жовтої зони, тобто вільної від обстрілів. Звісно, в красній зоні стащити в окоп можна, за штаніну, да? Вот. Как угодно. Но проще всего, допустим, да, как вы делать, ну, наверное, будете или не будете, я не знаю. Это его кинуть на себя. То есть, если мы будем его эвакуировать, оружие, соответственно, ваше, и его надо будет забрать. Это самый сложный и тяжелый элемент задач. Смотрите, я могу сделать вот так. Раз, одну руку его придавить. Понес.
оскільки найчастіше уражуються саме кінцівки, тут ми маємо якийсь бронезахист, але ж ніжки, ручки зараз страждають. Це може бути і міни, це можуть бути також і осколкові поранення. Ось тому вони зараз цьому вчаться. Тим паче, що це може бути і у мирному житті, також можуть бути травми, різні травми. Звичайною медициною дуже відрізняються. Наприклад, такі речі, як стерильність, асептика, антисептика, тут відсутні. Тут є розподіли, червона зона – це зона під вогнем, є деякі обмеження, які можна проводити, яку допомогу можна проводити саме у червоній зоні, яку можна в жовтій зоні – це за укриттям. Тож зараз вони вчаться саме проводити першу допомогу в червоній зоні. Наступна локація. Тут резервістів навчають правильно тримати зброю у руках. Приймає положення в коліно, заряджає зброю. Це робиться не стріляючи рукою. Хто правша, робить лівою рукою всі маніпуляції. Хто лівша, робить правою рукою. Приєднали магазин, доклали патрон-патроник, прийняли бойову стійку. Доповідаємо, готові. Приймаємо положення в коліно, заряджаємо зброю. Після чого бойова стійка, доповідаємо, готові. Готові? Готові. Правильна бойова стійка. Прижаті корпусом. Готовий. Готовий. Я вважаю двох тижнів інтенсивної роботи досить хватить, щоб запам'ятали вони всі ази тренування з вогневої підготовки, бойові стійки, положення для стрільби і так далі. З першого дня хлопці не всі вміли навіть тримати автомат у руках. Зараз бачиться колосальний зріст. Третя локація – поле з-під злаків. Тут інструктор викладає тактичну підготовку. В повному обмундируванні резервісти відпрацьовують навички. Заняття з тактичної підготовки, пересування відділення на полі бою, щоб особовий склад в екстрених ситуаціях знав, яким рухатися, куди рухатися і що йому робити. Командири відділень назначаються довільно серед особового складу. Таким чином визначаються лідери серед них, які можуть взяти на себе керівництво, не бояться приймати рішення. Як ви бачите, особовий склад тільки третє-четверте заняття вже більш-менш виходить. Протягом двох тижнів на полігоні Національної гвардії військової частини 30-39, що базується у Миколаєві, тренуватиметься 109 резервістів зі всієї області. Такі навчання відбуваються раз на рік. Частина резервістів брала участь у бойових діях на сході країни. Переважна більшість військовослужбовців. Це, я зараз вам скажу, приблизно в процентному відношенні, це 60% десь приблизно, це військовослужбовці, які вже безпосередньо брали участь в зоні АТО, от, приймали участь в бойових діях, от, і приблизно десь 95% – це ті, які безпосередньо, ну, служили в армії. Наймолодшому учаснику навчань 22 роки, найстаршому 57. Віктор Безверхній каже, вже за кілька днів резервісти показали динаміку у навчанні. Динаміка безпосередньо спостерігається, тому що на початку хлопці прийшли, хоч і переважна більшість служили в армії, але це було давно. От, ну, всі вони прийшли до нас добровільно, всі вони в цьому були зацікавлені, це по-перше. По-друге, заняття проводять провідні фахівці, це інструктори з центру підготовки міста Золочів. От, фахівці, кожен фахівець своєї справи, інформацію вони, тематику заняття подають дуже цікаво, дуже збагачено. За рахунок цього особовий склад постійно знаходиться от в такій величезній, такій цікавій військовій динаміці. Тут дуже цікаво, тут багато навичок, навіть для мене. Я вже скажу, багато бачив військових підрозділів і тут багато чого навчився. А тут, саме? Ну, цікава тактика, цікаве навчання по зброї.
Ці навчання триватимуть ще тиждень, але в майбутньому збори резервістів можуть збільшитись до місяця. Протягом всього часу перебування у тренувальному таборі люди отримують і грошове забезпечення. Марія Савицька, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Танцювальний колектив «Сувенір», який представляв Україну на фолк-фестивалі у місті Лори-де-Мар, сьогодні повернувся до Миколаєва. Зустрічала конкурсантів наша знімальна група. До Миколаєва з першим місцем з міжнародного фольклорного фестивалю, що відбувався в Іспанії, повертається миколаївський танцювальний колектив «Сувенір». На залізничному вокзалі вже чекають батьки та друзі. На годиннику 9:20. За 13 хвилин має прибути потяг Львів-Херсон, в якому миколаївський колектив. Серед тих, хто очікує, Андрій Образов. Не бачив сина 2 тижні. Дуже-дуже задоволений, дуже чекає його. Він умнічка, весь колектив, умниці наші руководителі. Ми їм дуже гордимося і сподіваюся, що це їх не останній подорож на даний фестиваль. З квітами чекає на повернення учасників художній керівник Палацу культури молодіжної, де займаються діти, Тетяна Каблуча. Це наша гордість, вони великі труженики. Вони працювали весь червень і не дарма добилися вагомих результатів в Іспанії на конкурсі, здобули перше місце серед 18 країн, розділили перше місце з Аргентиною. Для нас це дуже приємно і ми гордимося ними. Гордість за Україну, гордість за Миколаїв. О 9:33 потяг прибуває. Сувенір! Ви кращі! Сувенір! Денежки він забрав останні в Венгрії. Папі купив подарунок. Втомлені після тривалої поїздки та задоволені результатами, учасники діляться враженнями з фестивалю. Ми затанцювали з таким гарним настроєм. Ми дуже цього хотіли. Ми дуже наполегливо старалися, щоб зайняти перше місце на міжнародному рівні вже не в перший раз. І я так гадаю, саме з цього ми зайняли перше місце. Фестиваль мені дуже сподобався. Я вже приймав участь у багатьох фестивалів різного типу, різного характеру. Але цей фестиваль мені, я думаю, запам'ятається на все життя. Він був дуже цікавий, дуже захопливий. Він мені настільки сподобався, що тим, що там було така своя атмосфера, яка теж передавалася кожній людині. Це було неперевершено. Люди аплодували дуже сильно. Їм дуже сподобалося. З нами всі фотографувалися та питали, звідки ви. Коли ми відповідали, що ми з України, люди були в захваті. Фестиваль тривав 6 днів. Миколаївські учасники продемонстрували на іспанській сцені українські народні танці. Працюємо ми тільки з українською програмою, і в Іспанії на конкурсі ми давали 2 програми по 10 хвилин. Перший був привітальний національний танець, слобожанці на всі танці та гопак. І друга програма – подільська полька з бубнами, казачі гуляння та поліський викритас. Публіка зустріла неймовірна, дуже тепла публіка, дуже... Завжди маленькі діти подобаються людям, та як коли вони ще роблять такі там трюкові елементи, якісь складні, їм дуже подобається. З дітьми всі фотографувалися. У дітей багато емоцій, вражень. Після обіймів та привітань юні учасники з батьками вирушають додому відпочивати. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розказати. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.